На календарі вівторок, 13 листопада, інформаційний випуск програми «Час» готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні ви дізнаєтесь. Доступна медицина. На Великобрезнянщині відкрили підстанцію екстреної медичної допомоги. 4 обертись у час. Спортивний турнір у Мукачеві. Міскіс. Виставка кутів в обласному центрі. Міністри ЄС наступного тижня обговорять вибори на Донбасі та ситуацію на Азові. Ці питання включили до порядку денного засідання міністрів. У Європейській службі зовнішніх справ повідомили, що міністри закордонних справ розглянуть останні події в Україні, у тому числі у Східній Україні та Азовському морі. Голова МЗС Павло Клімкін раніше заявляв, що Україна спільно з міжнародними партнерами вже працює над посиленням санкцій у зв'язку з виборами. За результатами моделювання другого туру президентських виборів Юлія Тимошенко виграє у всіх можливих конкурентів. Про це заявили соціологи на підставі дослідження Київського міжнародного інституту соціології Центру Разумкова та групи «Рейтинг», в ході якого було опитано 10 тисяч респондентів. За їх прогнозами, Юлія Тимошенко може перемогти і в другому турі виборів. Прогнозують найбільші шанси наступним кандидатам – чинному президенту Порошенку, актору Володимиру Зеленському, Анатолію Гриценку, Юрію Бойку, Олегу Ляшку, Святославу Вакарчуку, Євгенію Мураєву. Опитування проведене з 19 жовтня по 2 листопада цього року в усіх областях України. Без врахування населення Автономної Республіки Крим та окупованих територій. Статистична похибка складає не більше 1%. На думку більшості опитаних, а це 64%, мир є тим, чого сьогодні найбільше бракує. Економічний занепад – 59%, масовий виїзд українців за кордон. 59% та зубожіння населення – 51%. Основні загрози, які, на думку опитаних, є найбільш актуальними сьогодні для нашої країни. Скільки Україні коштуватимуть президентські вибори? У ЦВК назвали цифри. На вибори президента України навесні наступного року у проєкті державного бюджету на наступний рік передбачено 2 мільярди 35 мільйонів гривень. Про це повідомив член Центральної виборчої комісії Євгеній Радченко. Загальна кількість коштів, які передбачені поки що в державному бюджеті, що стосується виборів президента України, становить 2 мільярди 354 мільйони 880 тисяч гривень, сказав він. Так, із цих коштів на перший тур заплановано 1,5 мільярди гривень, на другий – 848 мільйонів гривень. Вступ до НАТО підтримують 40% українців, проти – 36%. Про це свідчать дані опитування КМІС, Центру Разумкова та соціологічної групи «Рейтинг». Якби респондентам довелося обирати один із векторів зовнішньополітичного курсу України, більшість, а це 47%, обрали б вступ до ЄС. 11% – до Митного Союзу, третина опитаних висловили переконання, що Україна має бути рівновіддалена і від Євросоюзу, і від Росії. За необхідності вибору вектора безпеки країни 39% опитаних виступають за вступ до НАТО, 35% – за позаблоковий статус країни, 9% – за вступ до Організації договору про колективну безпеку. У селі Кривоща на Хущині відремонтували міст та дорожнє покриття автошляху, який сполучає село із Хустом. Роботи виконали за рахунок дорожнього фонду. Загальна кошторисна вартість – близько 3 мільйонів гривень. Більше про ремонтний процес розкаже моя колега Вікторія Василинець. Ще вчора аварійний і нагальна проблема із наріканнями, а нині відремонтований із оновленим дорожнім покриттям. Мова про Кривський міст, який сполучає село Криву Хуського району із Хустом та іншими населеними пунктами краю. На початку цього року оголосили тендерні процедури, провели всі необхідні бюрократичні перепони, виготовили проекти. Було виділено із загальної кошторисної вартості проекту біля 14 мільйонів було виділено на цей рік у розмірі 3 мільйонів гривень асигнування. Це кошти дорожнього фонду. Дві неділі назад стартувала робота по реалізації реконструкції мосту. Міст був в аварійному стані і зараз буквально ми бачимо, що вже стоїть нове покриття. Це зробила фірма «Алькор», яка виграла цей тендер. Таким чином, за виділені цьогоріч 3 мільйони вдалося не лише провести реконструкцію мосту, а здійснити ремонт на окремому відрізку автошляху, що веде у село. На мосту виконалося 340 метрів облаштування асфальту. Там проводилися роботи з вирівнювання профілю, підготовки до верхнього шару, тобто фрезерування напливів всіх. Також виконалися роботи по влаштуванню деформаційного шва, який був необхідний, тому що
міст в дуже поганому становищі. Також ми зробили по селу 600 метрів. На даному етапі воно тільки в стані вирівнюючого шару. Він сягає від 3 до 4-5 сантиметрів. Підрядники кажуть, що наразі залишилось всього нічого облаштування верхнього шару. Командний підхід до вирішення давно існуючої дорожньої проблеми її вирішив, каже Мирослав Білецький. Звичайно, що це команда, велика робота, тому що з коштами зараз є проблема і реалізувати якийсь проєкт майже неможливо. Тому всім вдячні за таку роботу, всі молодці, і дай Бог, що це буде не останній у нас проєкт. Народний депутат України Валерій Валерійович Лунченко, секретар бюджетної комісії Закарпатської обласної ради Мирослав Золотонович Білецький, депутатський корпус районної ради, зокрема, і представники радикальної партії Олега Ляшка і адміністрації, які десь разом, спільно, згуртовано, командно вдається досягати тих результатів. Ми працюємо на сьогоднішній момент не тільки у Криві, це реконструюється дорога і Кошелево-Залом, розпочали капітальний ремонт дороги у селі Велятино. Зрештою, вже наступного року по дорожньому фонду продовжать розпочати і дозавершить проект. Москаль закликає мітингувальників, які перекрили дорогу на Іршавщині, примусити відзвітувати про ремонт доріг свого нардепа із Мукачева. За останні два роки дорогу Іршава-Довге ремонтували стільки, скільки не ремонтували жодну іншу дорогу в Іршавському районі, заявляє Геннадій Москаль. Більша частина дорожнього покриття вперше за останні 25 років відновлена суцільним асфальтом. На сьогодні залишилося кілька невідремонтованих ділянок, на які облдержадміністрація виготовила необхідну проектно-кошторисну документацію. Зробила експертизу, оголосила і провела тендер. І ще одна дорога, яку вперше з часу здобуття Україною незалежності відновлюють силами облдержадміністрації, знаходиться на мажоритарному окрузі нардепа Віктора Балоги. Він працює у лапках тут уже другу каденцію. Однак не пролобіював виділення жодної копійки на відновлення інфраструктури Іршавщини. Замість того, щоб ремонтувати дороги, Балога дає вказівки своїм помічникам організовувати акції протесту з перекриттям автомобільного руху. Тому закликаю мітингувальників не обмежуватися блокуванням дороги Іршава-Довге, а піти до Віктора Балоги в Мукачево, організувати акцію протесту біля його будинку і спитати, що саме цей депутат, за якого мешканці Іршавщини віддали голоси, зробив для ремонту доріг на своєму окрузі, підсумував Москаль. Два гірські села на Тячівщині вперше з'єднають дорогою. Румунська автодорожня компанія «Трамако» завершує середній поточний ремонт автодороги Ущорна-Лопухів, що в Тячівському районі. За кілька днів після закінчення ремонту ці два високогірні села вперше будуть з'єднані якісною дорогою і суцільним асфальтним покриттям, наголосив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Подібної дороги там не було з моменту заснування сіл, тобто ніколи. До речі, це не одиночний випадок. За останні три роки ще кілька високогірних сіл Чернянського куща вперше в історії отримали якісні асфальтні дороги. Джерело фінансування робіт – Державний фонд регіонального розвитку. За даними НБУ, за підсумками січня-жовтня Мінфін витратив понад 199,5 мільярдів гривень на погашення та сплату доходу за облігації внутрішньої державної позики України. У тому числі 147 мільярдів гривень на погашення цінних паперів та 52 мільярди гривень на сплату відсотків. Загальні виплати за держборгом у 2018 році за рахунок коштів держбюджету плануються на рівні більше ніж 305 мільярдів гривень, з яких за зовнішнім боргом 36,8% або понад 112 мільярдів гривень. Авіаперевезення Київ-Ужгород готується розпочати ще цього року. Аудит Європейського агентства авіаційної безпеки вступив у фінальну фазу. Цього тижня фахівці Єврокомісії та Словаччини працюють в Ужгороді. Україна очікує на позитивний результат аудиту, щоб розпочати регулярні авіаперевезення Київ-Ужгород вже цього року. Про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Він підкреслив, що сертифікація є важливим кроком для створення нормативно-правової бази надання послуг «Укр-Аероруху» у частині повітряного простору Словаччини, необхідного для маневрування повітряних суден, що надходять та відправляються до або з аеропорту Ужгород.
Підстанцію екстреної медичної допомоги відкрили на Великобрезнянщині. Наразі доукомплектовують бригаду, яка обслуговуватиме 6 сусідніх сіл та туристичні об'єкти, аби розпочати за тиждень роботу. Це вже третій пункт, який створили за кошти обласного бюджету за останні 3 роки в районі, а на Закарпатті – 8-й. Новий пункт відвідали і наші журналісти, тож далі більше. Капітально відремонтоване приміщення обладнане всім необхідним для надання першої невідкладної допомоги. У селі Костринська Розтока на Великобрезнянщині відкрили підстанцію екстреної медичної допомоги. Звичайно, дуже добре для людей, для жителів села, для сусідніх сіл. Недавно мій батько потребувався швидкій допомозі, ми чекали, досить довго чекали, бо то доїжджала із Ставного. А зараз буде намного легше. Дуже добре, що зробили, тому що на Верховину то треба такое. Жителі гірських сіл потребують екстреної медичної допомоги. Раніше на виклик швидка доїжджали із села Ставне чи з райцентру. Це у кращому випадку. Але якщо бригада вже виїхала у інший населений пункт Великобрезнянщини, очікувати хворому надання невідкладної медичної допомоги доводилося годинами. До цього пункту будуть віднесені 4 сільські ради. Із них 6 сіл. То будемо говорити Люта, Вішка, Костринська Розтока, Костерно, сілі Домашино. І це всі ці населення, я думаю, що зараз легше буде обслужити цих людей на користь громадянам, на користь, будемо говорити, для розвитку буде користь для розвитку туристичного бізнесу, гірськолижної бази «Красія». Планували відкрити підстанцію ще 3 роки тому, проте довели до ладу лише цього року. Пару місяців тому рішення було прийнято про відкриття з ініціативи Геннадія Геннадійовича Москаля. Воно було підтримане і в департаменті охорони здоров'я, і також втілене за кошти обласного бюджету. Наразі доукомплектовують бригаду, яка вже за тиждень запрацює і буде обслуговувати понад 5 тисяч жителів 6 населених пунктів району, а також у разі потреби туристів. Варто додати, це вже третя підстанція екстреної медичної допомоги, відкрита за кошти обласного бюджету за останні 3 роки на Великобрезнянщині, а на Закарпатті – 8-ма. На зимовий період у Мукачеві заборонять проводити земляні роботи. У міській раді пояснюють, погодні умови зимою не дозволяють зберегти технологію проведення робіт з відновлення як дорожнього покриття, так і благоустрою. Через це було прийнято рішення про тимчасове припинення видачі дозволів на проведення земляних робіт на території міста з 1 грудня до 15 березня, крім аварійних робіт та робіт, які виконуються за кошти міського бюджету. Нагадаємо, подібне рішення вже ухвалювали минулого року. Контрабандистів з безпілотником упіймали в Ужгородському районі. Вони намагалися переправити в Угорщину 4,5 тисяч пачок цигарок. За декілька годин спостережень та перевірки місцевості правоохоронцям вдалося виявити посеред поля мікроавтобус марки «Вольксваген». Неподалік нього 4 чоловіків здійснювали запуск безпілотника з цигарками. Крім того, прикордонники виявили і знаряддя правопорушення. А це – пульти управління, акумуляторні батареї, тепловізор, пристрій нічного бачення, устаткування та кріплення для запуску літака. У Мукачеві в дорожньо-транспортній пригоді постраждав мотоцикліст. Травмованого байкера доставили до лікарні. Аварія сталася на вулиці Духновича. Водій автомобіля «Фіат», повертаючись з вулиці Духновича на вулиці Садову, не надав перевагу мотоциклісту та зіткнувся з ним. Попередньо у водія мотоциклу діагностували перелом руки та різану рану стопи. На місце було викликано, окрім патрульних, також слідчо-оперативну групу, які мають з'ясувати всі обставини справи. У Чехії в місті Тришинець у ДТП загинули заробітчани із Закарпаття. Мікроавтобус «Мерседес», в якому їхало 5 закарпатців, зіткнувся з вантажівкою. Одна жінка у важкому стані перебуває в лікарні. Йдеться про жителів Виноградівського та Хуйського районів. В українському МЗС підтвердили інформацію про загибель 4 громадян України внаслідок ДТП у Чехії. Консул встановив контакти з рідними загиблих та опрацьовує питання, пов'язані із репатріацією тіл. У Мукачеві рішенням виконкому демонтують 16 рекламоносіїв. Вони встановлені із порушенням положень правил розміщення зовнішньої реклами. Без відповідного дозвілу у 15-денний термін з моменту прийняття цього рішення, згідно додатку, про це кажуть у ратуші. Відповідальним виконавцем за проведення демонтажу рекламних конструкцій призначено Мукачевське міське комунальне підприємство «Ремонтно-будівельне управління». Чи всі підприємці погоджуються з таким рішенням та чи не буде воно вибірковим, розкажемо вже в наступних випусках новин.
Міжнародний турнір «Візьми м'яч, а не наркотики» відбувся днями у спорткомплексі в селі Баранинці під Ужгородом. Команди хлопців та дівчат із шкіл сіл Кам'яниця зі Словаччини та Кам'яниця з Ужгородчини змагалися з футболу та флорболу. А після заходу – дозвілля. Спільна екскурсія містом над Ужем. Деталі в сюжеті Ірини Ковальчук. «Візьми м'яч, а не наркотики». Під такою назвою організували міжнародний турнір у спорткомплексі «Зенедін» у селі Баранинці під Ужгородом. Команди хлопців та дівчат із сіл Кам'яниця над Цірохою, Словаччина, та Кам'яниця з Ужгородщини взяли участь у змаганнях з футболу та флорболу. «Спорт – це все. Ми проводимо таку акцію, вона називається «Візьміть м'яч, а не наркотики» вже вдруге. Перше ми її провели минулого року, ми їздили на Словаки, до них в гості, і нам було дуже весело, цікаво. Нові знайомства – це завжди круто, весело, коли ти бачиш людину, ти дізнаєшся, що в них там, що чого в нас такого немає. Це дуже круто. Можемо не тільки займатися спортом, а й знайомитися з хорошими друзями з України. І так трохи краще пізнати цей край та країну. 23 школярі зі Словаччини та 40 учнів Кам'янецької школи Ужгородського району змагалися за першість. Міжнародний турнір – це результат 5-річної співпраці та дружби двох шкіл – української та словацької. Аби садяті спознали. Мета така, щоб наші учні могли зустрітися, зав'язати хороші знайомства не тільки в соцмережах, а й особисто. А що найкраще сприяє цьому – це спорт. Така здоровча акція щодо здорового способу життя під назвою «Візьми в руки м'яч, а не наркотик». 2 роки тому ми були гостями в Словаччині, де проводилася подібна акція. І сьогодні ми запросили наших друзів до нас в Україну, в Кам'яницю, для проведення цих змагань. Організатор та спонсор заходу – засновник проєкту «Візьми м'яч, а не наркотики», який діє у Словаччині вже 15 років. Мета проекту – профілактика вживання наркотиків серед дітей та молоді від 8 до 20 років, щоб вони у вільний час займалися спортом і не вживали наркотичні засоби. Ми забезпечуємо в рамках проекту футболками з нашим гаслом, спортивним інвертарем, призами, нагородами, фінансуємо автобус, тобто допомагаємо, чим можемо. У програмі турніру – урочисте відкриття, командні змагання, нагородження найкращих, а після – дозвілля, спільна екскурсія містом над Ужем. А далі – підготовка до наступного заходу, адже у планах обох сторін – підтримка дружніх стосунків та співпраця. У Тячівському Грушові відбулися змагання із стронгмену серед відділів прикордонної служби Мукачівського прикордонного загону. Брали участь у змаганнях атлети 5 команд – Лужанка, Дякове, Яблунівка, Тячів та Ділове. Як проходила боротьба та звання кращої та сильної команди і хто таки переміг, знає моя колега. Тячівське Грушове на один день перетворилося на локацію видовищних змагань серед прикордонників-стронгменів. Боротьба тривала кілька годин і до останньої хвилини була напруженою. Я дуже давно займався цим, пробував дуже давно. І дуже великі емоції, тому що я згадав бувалі часи, так сказати. Я дуже вражений. Власне, сильних чоловіків в відділах прикордонної служби Закарпаття вистачає. Змагання зі стронгмену серед військовослужбовців прикордонної служби. В нас тут зібрались сьогодні майже з усієї Закарпатської області прикордонники із таких
постів, як Лужанка, Дякове, Яблунівка, Тячів та Ділове. Кожна прикордонна застава представила по двох спортсменів, тож в нас навіть виявляється, що це буде командний чемпіонат. Спільно з Романом Зажирко зініціювали проведення цього заходу, який має на меті популяризацію здорового способу життя, популяризацію силових видів спорту серед місцевого населення, серед військовослужбовців. Вийшло в нас зробити сьогоднішній захід. Тож в усіх командах учасниць по два атлети. Це представники Мукачівського прикордонного загону п'ятьох відділів прикордонної служби, а змагалися вони між собою за регламентом у трьох силових дисциплінах. Кантування покришки або тайр фліп. Друге змагання, друга вправа – це логліфт, тобто підіймання колоди над головою вагою 80 кілограм. І третя вправа – це прогулянка фермера. В кожній руці у спортсмена буде валіза така імітована вагою по 60 кілограм. Суддівську колегію змагань представляли вже досвідчені та титуловані спортсмени-титани, які оцінювали учасників. Вони ж і ознайомлювали прикордонників із правилами змагань та демонстрували виконання вправ. Вже від нашої федерації стромбанів України є такий достатньо серйозний досвід. Ми двічі провели відкритий чемпіонат України серед підрозділів МВС. В МВС, в структуру МВС якраз входить Державна прикордонна служба. І якраз, я думаю, що такі заходи мають вже галужитись по не тільки по Мукачівському загону чи Закарпатській області, а серед всієї Державної прикордонної служби для того, щоб виявляти найкращих спортсменів. Ні для кого не секрет. І ми б цього дуже хотіли, щоб в нас була сильна армія, сильне військо і сильні бійці. Ось, і ми до цього прикладаємо, ми, це Федерація стронгмену України, прикладаємо максимум зусиль. Тобто, якщо є ініціатива з боку військової частини, чи ось, як в даному випадку, прикордонної служби, ми люб'язно завжди відгукуємось, проводимо ось такі заходи. До слова, найкращу команду судді визначали за кількістю набраних балів. Найкращий результат буде отримувати 5 балів, найгірший результат отримує 1 бал. Отож, переможець визначається за сумою набраних балів. Все і, досить по-простому. Так, і всі змагання проходять згідно правил змагань зі стромбеном, тобто вони всі стандартні і на рахунок суддівства, що вона буде неопереджена і справедлива. Так, після запеклої битви та підрахованих балів перемогу здобула команда ВПС Дякове, другою стала Лужанка, третьою – Яблунівка. За ними четверту сходинку посіли прикордонники Ділового і на п'ятому місці – Тячів. Чотири оберти сюча у Мукачеві провели всеукраїнський турнір із метання молота пам'яті заслуженого тренера. Саме Євген Сюч науково обґрунтував і впровадив техніку метання, зібрав спортивний захід учасників з багатьох куточків України. Більше в наступному матеріалі. У Мукачеві відбулися всеукраїнські змагання з метань чотириоберти сюча. Присвячений пам'яті Євгена Сюча, саме він є основоположником сучасної техніки метання молота з чотирьох обертів, яку він науково обґрунтував і практично впровадив в Україні вперше в світі. Це ми проводимо перший такий захід цьому році. Ну, а на дальніше хочемо планувати розшошки його розширити, зробити якби міжнародним, запрошувати за зарубіжних спортсменів, також з ближніх Словакії, з Мадярщини. Також і з Чехії. Ну, допустимо, буде на другий рік, це ми хочемо розширити трошки. Самі учасники кажуть, такі турніри дають можливість вдосконалити свої професійні навички. І додають, що заняття спортом – це запорука здорової і сильної нації. Почав займатися 5 років тому, так прийшов, пам'ятав, вийшло, і до сих пор виступав на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи, на Олімпійські ігри. В фінал вийшов, повинен поїхати, але зі сторони тільки одного чоловіка брали. Ну, в следующий раз поїду. Метання – легкоатлетична дисципліна, яка полягає в метанні спеціального спортивного снаряда – молота на дальність. Учасники турніру стверджують, це вимагає від них сили і координації рухів. Займаюся вже доволі довго, вже десь понад 8-9 років. Чоловіки, молодіжка метають 7 кілограм. 7 кілограм – 7,260. Довжина – 1,20 м, 1,21 м. Ну, це такий вид спорту, знаєте,
я порівнюю як з мистецтвом, знаєте. Ти заходиш, ти малюєш, ти досконалюєш себе, ти як скульптор. Організатори кажуть, у майбутньому планують провести турнір міжнародного формату. В Ужгороді відбулася виставка котів. Оцінювали зовнішній вигляд пухнастих створінь. Три десятки тварин змагалися у 6 номінаціях. Хто ж став кращим, розкаже моя колега Мар'яна Мартин в наступному сюжеті. Масивний тигровий кіт виглядає наче хижак. Однак господарі Мартіна кажуть, їхній котик рідкісної породи мейн-кун напрочуд спокійний та лагідний. Нині перенервував через незвичну обстановку. Він не агресивний так. Він показав зараз свій характер, який він є, що не трогайте мене, або він мене охороняє. Саме велика порода кішок у домашніх породі. А ось у руках вавеліни кіт на ім'я Цирк. Спокійний, виважений. Його можна погладити навіть на руки йде до чужих. І тут нічого дивного. За свої 15 років життя неодноразово ставав призером котячого конкурсу краси. Він регулярно бере участь у конкурсах «Міс Кіс». Взагалі ми його записуємо безпородним, але тут три породи – персидський, британець і російська голуба. Ну, він такий у нас вже пенсіонер, все-таки 15 років, але любить «Міс Кіс». У нього ще є двоє друзів, які з ним живуть вдома. Один з них теж тут, а кішка лишилася вдома. Цьогоріч традиційна виставка «Міс Кіс» зібрала в залі понад 30 учасників. Боролися за звання найгарніших коти та кицьки у 6 номінаціях. Це не професійний конкурс, це юніори, породисті короткошерстні, породисті довгошерстні і безпородні. Тобто є виграти, є можливість всім. Гран-прі і приз глядацьких симпатій, де глядачі можуть проголосувати за свого улюбленця. А ось Графі, він чи не найбільший учасник виставки. У свої 6 кіт, шотландський прямовухий, важить 10 кілограмів. Дав нам інтерв'ю. Він не дуже кричить, от гуйки, другі коти дуже кричать. А він такий ходить, шукає собі кицьки. А ці кицькі сестрички – наймолодші учасниці виставки. Їхня мама свого часу виборола третє місце у конкурсі. Нині вони боротимуться за звання найгарніших у номінації «Юніор». Оце дуже спокійна. Вона не любить, коли її беруть на ручки, але просто обожнює, коли її гладять. Їй піврочку, вона теж дуже спокійна. Але активна дуже сильно. Так, коли я вже. Близько 3 годин суворі члени журі оглядали учасників. Основна відповідність до породи та номінації. Перевіряли якість шерсті, зубів, а от приз глядацьких симпатій визначали відвідувачі. Оцінювали котів не менш суворо. Бо він дуже пухнастий і любимого кольору моя. До якого любимого? Білого і чорного. Мені більше подобається мать, бо він великий і розумний. 3 години позувань котячих ніжностей. І ось результати готові. Цирк – найкращий у номінації безпородних. Гра в породних короткошерстних. Дарсі взяла 3-е місце у номінації «Юніор». А Мартін – приз глядацьких симпатій. А ось гран-прі взяв кіт на ім'я Томас рідкісної породи сомалі. Таким повідомленням я завершую інформаційний вечір вівторка, а вже завтра із вами поговоримо про таке. Протипаводковий захист, наслідки негоди, без благоустрою люди скаржаться. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті. Бережіть себе та своїх близьких і нехай все буде добре. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!